Номер 10 – Андрій Матис. Номер 19, номер 9, перепрошую, Тарас. Продовжується атака від Мостиськ. Тут була скрита про Мостиська, то це команда, яка, мабуть, більше орієнтується на футболі. І зараз саме вона відкриває рахунок у нашій зустрічі. Вдало замкнув передачу 10-й номер команди Мостиська Андрій Матис. Повертається туди Козак. Пробивати або розігрувати буде штрафний Андрій Шагало. Він тут трохи не за перший номер, Володимир Михайлець. І зараз вдруге забиває команда Мостиська. Перекинув Володимира Михайльця 17-й номер. Це дуже успішно складається. І зараз черговий момент, 7-й номер. Удар. І зараз, от бачите, колектив, і дуже потужний удар, і Козак тягне, і зараз удар. Зараз черговий момент, і Дубель! Дубель для 17-го номера. Артур Серняк, 17-й номер. Мати з м'ячем, знову пас, Шагало! Не забиває, він у розіск. Так, саме кутовий. Дуже хороші позиційні атаки. Але, тим не менше, вдалося. І зараз був такий дуже красивий м'яч від капітана команди Копа. Кинути на Щура, але зараз небезпечний удар. Набагато більше атаки. Зараз красивий був удар і знову. Зараз бачите, хрестовину пробиває. Зараз Козак. Шагало приймає гол! Який фантастичний удар головою. Тут після такої довгої передачі вратаря Козака Андрій Шагало. 27-й номер. Зараз міг. Зараз небезпечний штрафний. І не забивав. Удар, але трохи вперед. І гол! Забивають третій м'яч гравці команди Копа. Тут скористалися виходом з воріт Андрія Шагала. Впевнений старт в зимовому чемпіонаті від команди ФК Мостиська. Команда Копа також показала хороші моменти. Дякуємо, що...